В науковому середовищі роль будівничих наукової екосистеми відіграють періодичні видання. Напрямок розвитку науки значною мірою залежить від їх редакційної політики. У 2016 році я виступав на конференції, яка була організована Медведичим домом академіка з доповіддю, який описав своє бачення ситуації в науковій періодиці на Україні та виклав пропозиції стосовно її поліпшення. Проте доводиться знову і знову говорити про те саме, бо не слухають. Представлені тут матеріали багато в чому взяті з цієї доповіді. Вона опублікована на моїй сторінці, на моїй персональній сторінці. Ні, в нас GoQA, я ж дав посилання, вибачте. Все, вибачте, будь ласка. На початок 91-го року в нам Україні було 90 періодичних видань. Сьогодні їх понад 300. За Союзу періодика видавалась науковою думкою і існував головні. В 90-ті кризові роки журнали були передані до інститутів, і кожен став кузнецом свого щастя. Десь понад 15 інститутів утримували і утримують свої поліграфічні дільниці, які стали основою такого друку. Інші шукали невеликі друкарні. Сьогодні 150 установ видають періодичні видання. Не всі вони належать лише нам, Україні. Частина, можливо, подвійного підпорядкування. Інформація про ці періодичні видання взята з сайту «Нам Україна». В середньому на одну установу, котра видає наукову періодику, приходиться два видання. Ті, що на слайді, публікують понад 5. Це приблизно 1100 номерів на рік при вартості 12 тисяч за номер. Це така мінімальна ціна. І виходить близько 13 мільйонів гривень. Це лише поліграфія. Сюди можна додати заробітну плату макетувальника, відповідального секретаря, комп'ютерне обладнання, говорити про ефективність такої роботи взагалі не приходиться. Близько 2000 видань входить до переліку ДАК. Водночас на сайті SCI мапа представлені 41 періодичне українське видання. Дивіться, лише 41. Таким чином, це складає 14,3% академічних видань або менше 2% всіх українських видань з переліку фахових видань. Можливо, ще й менше. Що роблять всі інші видання, значить, в науковому просторі? Про це просто, значить, не приходиться. Якщо поділити періодику «Нам України» за категоріями, прийнятими в SCI MAP, то побачимо галузі, в яких видається найбільше журналів і збірників. Третина видань присвячена гуманітарним наукам. Тобто оце періодичні видання «Нам України». І третина з них – це гуманітарні науки. Ви дивились, сьогодні показувала Тетяна Олександрівна, скільки нормалізована участь статей з питань релігії. Вона там сама перша в Україні.
На цьому слайді представлені поліграфічні дільниці окремих інститутів. Такі є більш ніж у 10%. Колись це було дуже зручно і дуже прогресивно. Але сьогодні видавнича діяльність вже переросла такий містечковий стан. І таким чином ми не можемо вирішити задачі, які перед нами поставлені. Вісник зоології видається зараз для Greuter Open. Що нам пропонує це видавництво? Видавництво публікує книги, підручники, збірники, бази даних, серіальні видання тощо. Ви можете бачити все це на слайді. 28 напрямів роботи. Понад 900 видань. 900. І це таке маленьку, скажімо, якщо Де Грюйтер – це старе і потужне німецьке видавництво, то Де Грюйтер Опен було сформовано недавно, називалось Версіта, і така гілка польська. Тобто видавництво таке, це не серія, не, скажімо, не Шпрінгер, але 900 видань. Якщо галузі знову ж таки ранжируватися науковими напрямами, то картина буде кардинально відрізнятись від видань на Україні. На головному місці стоять не 85 українських журналів Art and Humanities, а 153 Life of Science. Якщо взяти окреме видання «Проханий вісник зоології», то ми побачимо, що статтю з вісника можна процитувати, отримати повідомлення про цитування, додати свої враження, відразу поширити в соціальних мережах або завантажити повний текст. Оскільки у нас відкритий доступ до видання, то можете поспішити і завантажити його ще безкоштовно. От, загалом там вже налагоджена система покупки статей. Можна подивитись опис видання, правила представлення рукописів, бази даних, до яких вже сьогодні включено видання, інформацію про членів редколегії і найбільше завантажені статті. Якщо ми повернемось до титульної сторінки «Де Грюйтер», то внизу побачимо меню, призначене для різних категорій користувачів. І в тому числі для бібліотек. Ми забули, а скоріше ще не усвідомили, що наука – це теж бізнес. У світі існують цілі галузі навколо наукової індустрії, без яких наука не може існувати. Бібліотеки, лабораторне обладнання, хімікати, миші, не ці, а лабораторні. Культура тканин, агентства ISBN, ISSN, DOI, інтернет і доменні імена, поліграфія і наукові видання. Зараз наші інститути не спроможні забезпечити якісний переклад та технічне редагування і проводити ефективну маркетингову політику. Та це не потрібно. Як на мене, виданням журналів повинен займатися не кожний інститут окремо, а видавництво, на яке буде покладено вирішення всіх технологічних проблем. Інститути не повинні оцінюватись в залежності від наявності у них наукової періодики. Науковий журнал не повинен оцінюватись за наявністю друкованої версії, присутністю в каталогу Укрпошти, надруком чи кількістю докторів серед членів редколегії. Задача ж інституту – створити таку редакційну колегію, яка була б в змозі наповнити журнал важливим новим змістом. Головний редактор повинен створювати політику журналу.
буквально відчувати майбутнє. І про що сьогодні вже тут говорилося. І журналу повинно бути байдуже, що хтось ніяк не може опублікувати свій опус, а отже отримати звання старшого дослідника чи захистити кандидатську дисертацію. На науковці повинні оприлюднювати свої рукописи в виданнях, вже існуючих періодичних виданнях з високим рейтингом. Це неможливо боротися за право такої публікації. Це неможливо при існуючій кількості журналів. Їх повинно бути менше в рази. Лише тоді вони зможуть стати публічними наукового простору, сформувати свій рельєф науковий і побудувати на місці теперішніх фавел сучасне місто. Сьогодні я не бачу в Україні видавництва, яке могло б забезпечувати сервіс, подібний до Де Грюйтер. Кожен інститут мостить собі щось окреме. Наукові журнали повинні публікуватись, знову ж таки, видавництвами, а не інститутами. Треба перейти до онлайнових видань. Можна відмовитись від журналу і публікуватись деінде. Бюджетна сітка відповідальних секретарів та макетувальників не створює черги на ці посади. А це повинні бути кваліфіковані люди зі знанням англійської мови і технічним, і кваліфікованим знанням видавничих пакетів. Дякую за увагу. Тло слайдів створене на основі кольору Pantone 2018 року.